будуємо краще майбутнє. Ніяких замінників, лише вода. Прохолодна, чиста водичка. Підходь, дурню, і купи трохи. Аж два, от те, що треба. Не розумієш? Це вода. Тобі без неї не вижити. Трохи радіації? Приємного дня. Вода. Вода. За це можу дати або мішок зерна, або хвойду на 2 години. Хочеш поторгуватись? Я декого шукаю. То ти торгуватимешся чи ні? У нього мої верблюди. Люди приходять сюди, аби щось продати, заробити і з того жити. Якщо тобі нічого продати, то ти поза грою. Мені потрібно на годину до міста. Наступний! Я можу продати свої навички. Вибач, але мій бордель уже повний. А якщо ти його знайдеш, то попрошу повернути моє. А він захоче очистити сумління? Захоче. Ти настільки крутий? Певно, тобі все ж є, що продати. Продовжуй. Добу свого життя. Натомість ти отримаєш те, що було вкрадене. Це схоже на угоду. Ні. Поки що тільки балачки. Заходь. Залиш зброю тут, такий закон.